У Мукачеві мікрорайоні Паланок днями горіло кладовище. Вогонь знищив чималу площу трави. Також постраждали і могили людей, які тут спочивають. З настанням весни закарпатці традиційно спалюють траву. Через необережне поводження з вогнем і через такі несвідомі дії природа зазнає лиха. На пожежах гинуть люди, тварини, рослинність. На цей раз вогонь охопив могили людей. Вся Україна бореться з ворогом, спалюючи їх техніку. І тільки у нас якісь недоумки борються з бур'яном і могилами. Немає слів, просто жах. Людям нічого робити, варвари, оштрафувати їх, щоб більше не кортілося робити. Жах. Такі необачні вчинки зі сторони не зовсім свідомих громадян можуть завдати непоправної шкоди навколишньому середовищу. Варто знайти інші способи боротьби із сухостоєм. Людей не лякають ані штрафи, ані факти про небезпеку. Рятувальники кажуть, що року навесні з настанням потепління починається справжній пекельний бум. Впродовж чергової доби рятувальники Закарпатської області 36 разів виїжджали на ліквідацію пожеж в екосистемах. Горіло у всіх 5 районах Закарпатської області. Зокрема, не пошкоджено лише сухо траву та чагарники на Рахівщині, тобто Високогір'я. Здебільшого пожежі виникали на Мукачівщині, це 13 випадків. Також зафіксовано по 6 випадків на Берегівщині, а також в Хуцькому районі. Ну і, в принципі, що хочу сказати, що пожежі сухої трави продовжують завдавати шкоди не тільки довкіллю, а й рятувальника. Адже зараз у період воєнного стану підрозділи ДСН знаходяться у посиленому режимі і свої сили і засоби мали би використати за іншим призначенням. Однак, у зв'язку з тим, що населення продовжує випалювати сухостій, рятувальники вимушені кожну годину виїжджати на ліквідацію подібних загорань. Закарпатців переконливо закликають не здійснювати такий своєрідний акт вандалізму, як спалювання сухостою.